Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд.ua, і сьогодні у мене в руках преміальний блок живлення від компанії Seisonic. Це у нас модель Focus 750 Gold потужністю, звичайно, 750 Вт. І окрім детального огляду, сьогодні я хочу розібратися, чи варто переплачувати за потужність. Якщо ваша система споживає менше 750 Вт, чи потрібна вам ця модель? Сьогодні в цьому огляді ми про це детально поговоримо, тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. Коли постає питання знайти низьку ціну в мережі інтернет, тут на допомогу завжди приходить Е-каталог. В першу чергу зручно знайти потрібний товар за допомогою декількох кліків та отримати велику кількість пропозицій з низькими цінами. Крім цього, Е-каталог має прямі посилання на магазини, і ви самі вирішуєте, в якому магазині купувати. Е-каталог не робить ніяких націнок. Ви просто бачите всі пропозиції і купуєте там, де вам зручно. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Якщо хочете дізнатися, що саме зараз ціна на пристрій є найдешевшою, раджу скористатись функцією динаміка цін. Вона дає зрозуміти, чи магазин не зробив штучну акцію з підняттям, а потім опусканням ціни. Посилання для вас в описі під відео. Зазвичай при огляді блоку живлення я не виділяю такий пункт, як комплектація. Але тут варто. Я не буду показувати детально, але розповім. Блок живлення приходить у картонній коробці, всередині якої додатково захищений м'яким чохлом із пінопропіленом. Усі аксесуари сховані в маленький мішечок. В комплекті разом з блоком йдуть одноразові та багаторазові стяжки, гвинти для кріплення, інструкція та наліпки з фірмовим логотипом. Все охайно та красиво. Що стосується самого блоку живлення, перше, на що я звернув увагу – компактність. Модель призначена для установки в ATX-корпуси, прекрасно впишеться навіть туди, де обмаль місця. Блок живлення отримав напівмодульну систему, каблі підключаються до роз'ємів за вашої потреби. В комплекті маємо такі кабелі – один ATX 20+4 пін, один CPU 4+4 пін, 4 PCI Express Power 6+2 пін, 8 SATA, 3 MOLEX та 1 FLOPPY. Деякі з них отримали оплетення, а деякі абсолютно звичайні. На рахунок вентилятор тут встановили вже знайомий нам HMA-1225H12FZ з 7 лопатями типу розміру 120 на 25 мм. Здатний виконувати 2200 обертів на хвилину. Він має гідродинамічний підшипник, час напрацювання на відмову якого становить 100 тисяч годин. Сам вентилятор прикритий тонкою решіткою, яку зняти окремо не вийде. Якщо виникне потреба почистити його, то доведеться повністю розбирати корпус. З функціональних елементів та роз'ємів на блоці живлення присутня лише кнопка живлення та кнопка перемикання режимів, а також роз'єм для вхідного сигналу. Що стосується режимів, блок живлення може працювати у звичайному режимі або напівпасивному. Останній ще називають гібридним. Це означає, що вентилятор буде обертатися не весь час, а лише починаючи з навантаження 30-40%. На роботу також впливає не лише навантаження, а й температура. Корпус цієї моделі, хоча й не можна похвалити за якийсь незвичайний дизайн, але він тут присутній у вигляді фактурних узорів на бокових панелях і виглядає доволі непогано. А от що мені сподобалось найбільше, так це фарба. Вона дуже якісна, і поки я оглядав даний блок живлення, скажу чесно, не дуже охайно. Ніде ніяких подряпин і сколів не було взагалі, що дуже навіть круто, оскільки інколи трапляється так, що десь легенько зацепив блок живлення, фарба здерлась і все, він вже не товарного вигляду і виглядає якось не дуже. Тут з цим все в порядку. Ну а тепер поговоримо трішки про технічну сторону. Те, що ця модель має сертифікацію 80 плюс Gold, ви вже знаєте. Потужність 750 Вт. Компанія також випускає блоки живлення з сертифікацією Platinum, що на клас вище та дорожче. А тепер головне питання. Якщо вам пропонують блок живлення на 750 Вт сертифікацією плюс Gold та блок живлення на 650 Вт сертифікацією Platinum, що оберете? Причому ціна на такі блоки живлення буде приблизно однакова. Або другий варіант навіть дорожчий. Впевнений, ви обрали клас вище, але це помилка. Якщо ваша система споживає 500 Вт енергії, то краще взяти блок живлення класом нижче, але потужніше. В такому випадку можна чекати на стабільну та тиху роботу блоку живлення. В той час, як 650 Вт на модель з сертифікатом Platinum при такому ж навантаженні працювала б набагато гучніше та важче. І хоча я не можу продемонструвати вам це зараз, але мені відомо це з практики. Звісно, гучність вентилятора залежить від навантаження та частоти обертів, але наскільки мені вдалось перевірити, блок живлення здатний впоратись навіть з невеликим перевантаженням.
навантаження. При цьому він абсолютно нормально повертається у свій стандартний стан. Від поганих наслідків його рятують сучасні системи захисту, яких тут явно не дві, а більше. Що стосується безпосередньої ефективності, при навантаженні аж до 650 Вт ефективність становить 92%, що дуже непогано. При цьому частота обертів вентилятора не більше ніж 1200 на хвилину. Так, шум присутній, але цілком нормальний. Нагадую, що максимально вентилятори можуть розганятися до 2200 обертів за хвилину. Тому подібними результатами я цілком задоволений, думаю, ви також, адже блок живлення легко впорається з максимальним споживанням та може пропрацювати навіть деякий час з перевантаженням. А якщо порівнювати рівень шуму навіть при навантаженнях вище середнього з іншими блоками живлення, то Focus 750 Gold знаходиться у списку серед найтихіших моделей. Однозначно, це дуже хороший варіант, якщо вам потрібен потужний блок живлення. З очевидних плюсів – модульна система, висока ефективність, низький рівень шуму та можливість перевантажувати блок живлення без наслідків. Крім того, Focus 750 Gold прослужить вам довгі роки, будьте в цьому впевнені. Якщо цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, не забудьте підписатись на канал Ugliad.ua та обов'язково натиснути на дзвоник. А свої думки про цей блок живлення обов'язково напишіть в коментарях під даним відео. Ну і звичайно, з вами як завжди був Юра, і на сьогодні це все.